Закрита парковка і виклик вибухотехніків та СБУ. Цим завершилася перевірка автівки у Києві. У Дарницькому районі бійці полку спецпризначення поліції оглянули машину, водії пасажири якої заметушилися при наближенні патрулю. В багажнику транспортного засобу було виявлено нами в чорному рюкзаку спортивному речовину, схожу за зовнішніми ознаками на вибухову речовину пластид та 10 електродетонаторів, споряджених проводами для підривування. Вибухотехніки з автівки дістали 6,5 кілограмів пластиду. Експерти наголошують, дроти були підключені і вибухівка була підготовленою до використання. Цікаво, що чоловіки наполягають, про свій багаж не знали. Малознайомий чоловік в Закарпатті попросив перевезти до міста Києва мішок з якимись запчастинами, а там передати особі, яка зателефонує їм. За все це він їм пообіцяв надати приблизно 25 тисяч гривень. При цьому поліцейські з'ясували ще одну цікаву деталь. До речі, нікого з них не було мобільних телефонів, лише один телефон, в якому був один номер. Телефон досить специфічний, який неможливо відслідковувати. Обох чоловіків затримали. Їм інкримінують незаконне поводження з боєприпасами. Ймовірно, у справи буде і додаткова кваліфікація – підготовка до теракту. За наказом очільника поліції Києва, усі патрульні наряди переведені у підвищену готовність. Посилено патрулюють вокзали, станції метрополітену та місця масового перебування людей. Анна Черненко, Тетяна Ткач, Вісті.